Засідання відродженого Острозького клубу вільного інтелектуального спілкування молоді відбулося в Національному університеті Острозька академія 11 серпня. Після дворічної паузи Острозький клуб вільного інтелектуального спілкування молоді продовжує свою діяльність. Цьогоріч зустріч відвідали студенти Донецького, Дніпропетровського, Запорізького, Вінницького та Острозького університетів. Об'єднання людей з різних областей та знищення стереотипів та різниці будь-яких рамок між ними. І перш за все за рахунок неформального спілкування це власне відбувається. Нове місто, нові люди, нові враження, і це власне тебе надихає на нові думки і нові висновки. Метою клубу є внутрішня інтеграція студентської спільноти не лише шляхом наукового обговорення суспільно-політичних проблем, а й завдяки неформальному спілкуванню. Темою цьогорічної зустрічі було руйнування стереотипів та гетерогенність України. Ми можемо говорити, це дуже добре, коли молодь кидає цю державу і їде за кордон і за кордоном працює за спеціальністю. Це дуже добре, я вважаю, що все правильно, тому що вона приносить якийсь імідж цієї держави, але дуже погано і початок кінця цієї держави, коли відмінники, коли талановита молодь, талановиті менеджери лишають цю державу і їдуть і працюють за кордоном на когось. І отже, я думаю, оцей стереотип, на превеликий жаль, він існує поки що в головах наших керівників державою, і розбити його це було досить складно, але я думаю, можливо. Зокрема, студенти-гості академії отримали пам'ятні подарунки для своїх університетів на згадку про відродження Острозького клубу. Ярослава Друца, Андрій Малюський. Новини Острозької академії.